Слава Україні! Це духовний фронт і з вами Олександр Кириленко. Сьогодні я вам розповім, які події викликали найбільший інтерес у наших читачів. Чому син відомої співачки Ніни Матвієнко перейшов до Православної церкви України? Як у ПЦУ відреагували на ідею секретаря РНБО Олексія Данілова перевести українську абетку на Латиницю? Які враження від відвідування України залишилися у ченців зі Святої Гори Афон? 48-річний Яродиякон Януарій в миру Іван Гончар у Ніжині третій рік. Іконописець, реставратор, син народної артистки України Ніни Матвієнко у 33 роки постригся в монахи, а потім перейшов до Православної церкви України із московського патріархату. 15 років тому Іван Гончар став ченцем у свято Успенському Бахчисарайському монастирі, тоді ще у ПЦМП, а зараз РПЦВ. Там він служив монахом 12 років аж до окупації Криму Росією. Цитата: вони проросійські. Настоятель дав благословення йти голосувати за анексію. Це було обов'язково. Я не ходив і всі це знали. Не тільки не приховував свої погляди, а й сварівся через це, розповів монах місцевому виданню. За словами Єрудеякуна, він не питав дозволу ієрархів РПЦУ перейти до Православної церкви України. Цитую, бо Вселенський патріарх, що в Константинополі повернув законні права Київській митрополії. Ми можемо не питати дозволу. Кінець цитати. Кирилиця наш спадок, наша абетка. Понад тисячу років української культури створені нею. Вона не запозичена як арабське письмо у тюрків чи кирилиця у казахів, які, коли перейшли на латинку, змінили одне запозичення на інше. Так, архієпископ Православної церкви України Євстратії прокоментував ідею секретаря ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова перевести українську мову на латинську абетку. Як зазначив владика Євстратій, греки, корейці, євреї, вірмени чи грузини пишаються власними абетками і не міняють їх на латинку, так і нам належить зберігати кирилицю. Нагадаю, секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що Україна має позбутися кирилиці і перейти на Латиницю, а також впровадити англійську мову як обов'язкову. Предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України, Епіфаній, 11 вересня, завітав на Львівщину. Разом з ним на Галичину прибули чинці зі Святої Гори Афон, зокрема з монастирів Пантократор та Ксенофонт. Візит був присвячений 400-літтю з дня упокоєння апологета православ'я Івана Вишенського. Святий Іван Вишенський народився на Львівщині у середині 16 століття. Свій черничий шлях преподобний Іван розпочав саме зі Святої гори Афон, де пробув близько 40 років і написав багато апологітичних творів на захист православ'я. Після візиту предстоятель ПЦУ прийняв гостей з Афону у своїй резиденції. Святогорці поділилися приємними враженнями від відвідин Богом благословенної української землі та відзначили молитовний дух українського народу, повідомила прес-служба Православної церкви України. Такими були найпопулярніші новини серед читачів Духовного фронту за останні сім днів. Заходьте на наш сайт, підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нами в соцмережах. Пам'ятайте, сила духу розбиває будь-яку силу м'язів. З вами був Олександр Кириленко.